Катерина та Сергій – професійні спортсмени і кожного року на водохреще пірнають в ополонку. У пари є син Макар, і навіть його з маличку привчають до такої традиції. Ну, ми спочатку з маличку, спочатку ножки, потім до колінок, потім на спинку, а потім уже десь з років двох вже повністю з головою його окунали. Прошло і в минулому році ми його перший раз зимою окунули в ополонку. Та кажуть, підготовка до такої традиції повинна бути обов'язково і тривати має не два дні, а протягом року. Ми готуємося всією сім'єю і сина теж готуємо майже з самого народження. Після кожної гарячої ванни обливаємося холодною водою. Тільки не з душа, а прямо так в тазик і різко. Раз, щоб був стрес. І потім все. І обтираємося. Головне – обтертися. Уже кілька років пірнання у водойму 19 січня стало традицією для усього спортивного клубу із Кіокушинкан карате, у якому пан Сергій є тренером. А я сам окунаю всіх дітей. Перший заходжу, всіх по черзі. Маленькі діти зі мною супроводжую їх обов'язково, тому що це небезпечно, тому слідкувати дорослим це обов'язково треба. Слідкувати за поведінкою, тому розминка обов'язково перед водохрещем має бути, тому що тіло має бути підготовлене до води, як і морально, духовно, тому фізично то же саме, я спортсмен, я думаю, захилятися це в першу чергу. Яким би святим не було дійство купання у крижаній воді на водохреща, все ж таки лікарі радять готуватися до такої традиції протягом цілого року. Якщо ви плануєте стрибати в ополонку, то до цього потрібно було би готуватися вже починаючи з серпня-вересня місяця. Необхідно давати середні навантаження. Це закон Франка Старлінга. Тобто ми готуємося до цих речей, обливаючись, наприклад, водою, температуру якої ми знижуємо. Як це практично може виглядати? Ми приймаємо душ, гарячий, наприклад. Після цього, коли ми почали готуватися до моржування, ми зменшуємо температуру води, якою ми миємося, на пів градуса щоразу при кожному наступному прийнятті душу. Правильна підготовка до пірнання в ополонку включає у себе і дотримання певних рекомендацій із харчування. В першу чергу це є риба, це є жирні сорти риби, це є риб'ячий жир, це є біологічно цінні продукти, які містять велику кількість есенціальних фосфоліпідів, білків, а також добрих жирів, так би мовити. Та зрозуміло, що у сучасному світі люди у більшості випадків на водохреща пірнають в ополонку без особливої підготовки. Готуються буквально кілька днів до самої традиції. Для таких людей кілька порад від лікаря, як діяти одразу після пірнання, щоб уберегти своє здоров'я. Не варто після ополонки залишатися роздягнутим. Необхідно негайно розтерти тіло, використати сухий теплий рушник для цього. Не можна розтиратися снігом, тому що пам'ятаємо, що сніг він може приводити до пошкодження верхніх епітеліальних слоїв шкіри. Таким чином ви можете порізатися навіть ледом, а також снігом. Варто одягнути сухий теплий одяг і спожити якесь тепле пиття. Тоді, на мою думку, з точки зору медицини, у вас буде шанс, наприклад, не захворіти. Тож наполегливо просимо усіх охочих скупатися в ополонці, дотримуватися правил безпеки при зануренні і не купатися при проблемах із здоров'ям. Нехай така добра традиція приносить вам лише задоволення і користь.